Полтавський університет економіки і торгівлі. Мрій про велике. Сьогодні в Полтавському університеті з'явилась невідома особистість, яка називає себе ООН. Нам потрібно терміново дізнатись, хто ж це. А хто нам допоможе, як не наші студенти. То що, ходімо дізнаватись? ООН? А, це ж активний студент, що завжди бере участь у гумористичних капусниках. Він міг би бути класним журналістом. ООН – затятий мандрівник по планетам. ООН – це найкращий військовий Збройних сил СРСР. Я вважаю, що ООН міг стати гарним президентом, тому що є чудовим політологом. Всім відомо, що ООН – це видатний історик. Як справжній патріот, він досліджує церковні старовини України. ООН – справжній овен, харизматичний та наполегливий. Хоч ООН і справжній чоловік, та кумиром для нього все життя була жінка. Я знаю ООН як чуйного батька та доброго дідуся. Для мене ООН – лучший філософ. Я знаю ООН як найкращого гравця гандбольної команди. Всі знають, що ООН був найвідповідальнішим заступником голови Полтавської обласної державної адміністрації. Нещодавно я дізнався, що ООН був найкращим студентом педагогічного університету. А студенти-поет знають ООН як найкращого у світі ректора. Олексій Олексійович, ми вас дуже любимо і вітаємо вас з Днем народження!